І вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Чим живе область?». Я Тетяна Мілякіна, і сьогодні ми будемо говорити в нашій студії з гостем студії на важливу тему для Миколаївської громади. Тема культури, підготовка кадрів для галузі культури. І в студії гість Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв, кандидат культурології. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую, що підготувалися на наше запрошення. Сьогодні спілкуєтеся з нами і з нашими глядачами. Миколаївський коледж культури і мистецтв готує фахівців з різних спеціальностей для, в основному, для районних, сільських, ну і міських, звичайно, закладів культури, будинків культури. Розпочався новий, вже 2 місяці минуло від початку нового року. Він особливий, цей навчальний рік, чи запланованою програмою він відбувається? Так. Доброго ранку. Цей навчальний рік і цікавий, і складний, тому що традиційно вже 62-й раз ми відкриваємо двері для поповнення майбутніх працівників культури і мистецтва. Складний він через те, що сьогодні відбувається реформа в галузі освіти, і сьогодні ми займаємося пошуком нових освітніх програм, нових напрямів, нових спеціальностей, які були би вкрай важливі для розвитку культури і мистецтва нашої області. Тому ми відкрили навчальний рок, ми зробили прийом, ми набрали молодих, юних, талановитих хлопців та дівчат. І сьогодні, буквально от десь через тиждень, у нас буде цікава зустріч з працівниками, директорами, керівниками обласних закладів культури, для того, щоб ми змогли разом вибудувати стратегію підготовки нового працівника культури і мистецтва для Миколаївщини. Його творчий, його професійний і портрет. Тобто, хто він, який, для чого. Ви можете трошки анонсувати новий працівник культури? Який він? Так, ви вже, власне, поставили ці запитання, можливо, трошки охарактеризуєте. Перш за все, він креативний. Це перша, найважливіша його характеристика. Угу. Це та людина, яка займається пошуком нових форм, нових ідей, нових проєктів. Сьогодні ми знаємо, у нас є такий як програмний або проєктний принцип організації, управління організації, керівництва закладом. І ми сьогодні маємо підготувати менеджера. Менеджера, який здатний організувати простір, святковий простір, дозвіллєвий простір навколо себе. Тому зараз ми якраз і займаємося пошуком цих якихось інновацій. Складно, тому що все це потребує і коштів, і все це потребує, звісно, і кадрів з боку викладачів. Ті, які також зможуть запропонувати якісь нові ідеї в галузі підготовки майбутніх працівників культури і мистецтва. Скільки сьогодні дітей навчається? І по яких основних спеціальностях? Так, сьогодні приблизно на денній формі навчання це 340 студентів. І основні вже у нас є традиційно напрями спеціальності – це музичне мистецтво, а саме підготовка фахівців, керівників аматорських колективів народно-інструментального мистецтва, академічного хорового мистецтва, народно-хорового та сольного мистецтва. Також у нас є хореографія, народна хореографія, сучасна хореографія. Окрім цього, ми займаємося підготовкою фахівців декоративно-прикладного мистецтва. Сьогодні дуже цікаво називається їх спеціальність – це образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Хоча ми спеціалізуємося якраз на декоративно-прикладному мистецтві. Спеціальність бібліотечна справа та діловодство сьогодні об'єднана в єдину таку також цікавий напрямок – це інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Тобто це фахівець і бібліотеки, і інформаційних технологій, і архівів. І також ще одна спеціальність в рамках сценічного мистецтва – це режисура масових заходів. Якраз ті люди, які створюють достатньо такі широкі, так, спектр, і градують те, що в нас такий швидкоплинний час, технології різних, все ж таки працівники галузі культури необхідні сьогодні. Так, я вважаю, що коледж культури на сьогодні задовольняє потреби в основних кадрах культури і мистецтва. Якраз і саме головне, що основний наш напрямок – це аматорське мистецтво. Там професійне мистецтво – це інші навчальні заклади, а ми якраз, ну, аматорське мистецтво – це лише музичне, хорове, тому що, наприклад, хореографічне – то професіонали. Ми даємо випускникам 3 кваліфікації – артист балету, викладач початкових мистецьких навчальних закладів і керівник аматорського колективу.
так як декоративно-прикладне мистецтво, ми також даємо. Це художник-виконавець, це викладач початкових мистецьких навчальних закладів і саме керівник аматорського гуртка студії декоративно-прикладного мистецтва. А заклад переймається питанням працевлаштування і перепідготовки чи підвищення кадрів? Так, з 2016 року на базі коледжу відкрите відділення курсів підвищення кваліфікації працівників культури. Сьогодні ми вже провели курси підвищення кваліфікації для директорів музичних шкіл. Зараз ми готуємо курси підвищення кваліфікації в співпраці з Національною академією керівних кадрів культури і мистецтв для викладачів музичних шкіл і концертмейстерів. І в подальшому ми будемо займатися підготовкою, перепідготовкою плануємо для працівників культури у співпраці з Національною академією керівних кадрів культури і мистецтв, тому що вона є законодавцем якраз кадрової політики в Україні. Ми з ними спілкуємось, товаришуємо, співпрацюємо. Ну і, власне, давайте тепер детальніше про те, чим жив в минулому році, якими творчими проєктами і плани на майбутнє. Да. Минулий рік у нас був такий врожайний. Ми провели дуже багато цікавих мистецьких акцій. Одна з них, це була, всі ми тоді були свідками звітного ювілейного концерту нашого Народного академічного хору імені Світлани Фоміних, який пройшов в палаці концерт-хол «Юність», називалась «Хорус Інсайт». Також в січні місяці 2016 року пройшов ювілейний концерт нашої гордості Миколаївщини, це Прибузький народний хор, керівник Анатолій Затарян. Також пройшов ювілейний концерт ансамблю народних інструментів «Грай музико». Ми провели великий концерт, присвячений Другій світовій війні, це в обласному палаці культури для клубу «Переможець». В цьому році також було дуже багато концертів таких, більш-менш, не таких монументальних. А в цьому році, взагалі, минулий рік у нас був під гаслом «Тут народжується культура». Саме в нашому начальному закладі тут, народжується начальному культура. Закладі, да, народжується культура Миколаївщини. Тому що от нещодавно, декілька днів тому, відзначив свій ювілей Михайло Мерлянов, наш випускник. До цього відзначив свій ювілей Омелян Шпачинський, наш випускник. Да, тому тут народжується культура. В цьому році ми плануємо вже весь рік працювати і вже зробили деякі заходи під гаслом «З Україною в серці». Тому що ідеологічну таку, знаєте, лінію традиційної української національної культури і якраз збереженням генетичного коду займаються наші колективи. Дивіться, народний хоровий та сольний спів, хор Затуряна, Прибузький народний хор, який вже більше 40 років працює. Хореографічне мистецтво наші колективи відроджують. Декоративно-прикладне мистецтво. Ми на сьогодні єдиний навчальний заклад, вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який випускає висококваліфікованих майстрів декоративно-прикладного мистецтва, які потім в подальшому всі 90% продовжують навчання в Харківській академії, у Львівській академії, в Одеській академії, в Київській академії мистецтв. Причому поступають на другий-третій курс. Такі сильні фахівці в плані етнографії, чи існують етнографічні практики у вас? Так, на жаль, пішла з життя Вікторія Дрізо, яка є засновником нашого Народного етнографічного музею, але сьогодні він є. Він працює в Народний етнографічний музей, і наш гурт «Оберіг», який працює на базі коледжу, традиційно, щорічно створює народні дійства, колядки, щедрівки. Ми знаємо, да, і в Миколаївському зоопарку ми його показуємо в дідовій хаті, і так вулицями міста показуємо. Нещодавно ми зробили, але так, більше зробили, звісно, що не в етнографічному спрямуванні, відзначили свято Покрови. Але це вже ми відзначали як День захисника України, де основу цього заходу, початок, пролог був показаний Прибузьким народним хором, як наша козацька традиція. І незабаром відбудуться такі заходи по обміну, так, наскільки я знаю, приїжджають до Миколаєва колективи з інших міст. Так, сьогодні є цікава така ідея, практика та взаємообмін або всеукраїнський
таке турне. І сьогодні ми вітаємо, будемо вітати у п'ятницю, 28 жовтня, студентів, творчий колектив з Дніпровського коледжу культури і мистецтва. Вони привозять до нас дуже цікаву програму. Вона буде хоровий жанр, інструментальний жанр, хореографічний жанр. І якраз ці студенти вже 6 або 7 областей вони проїхали. До нас заїжджають вони 28-го, після нас вони одразу від'їжджають до Херсонщини, де в Палаці культури молодіжної о 12-й годині вони презентують для миколаївців, для нашого коледжу концертну програму. Що такі програми дають обмінні? Зокрема, для вашого закладу, для ваших студентів, викладачів? Почуття конкуренції, по-перше. Знаєте, коли я прочитав листа, що облдержадміністрація підтримує всеукраїнське турне для студентів коледжу, в мене одразу таке, знаєте, а що можемо ми зробити? І в мене з'явилася така ідея, у нас взагалі у всіх викладачів коледжу, що всеукраїнське турне – це дуже добре, але було б достатньо хоча б зробити обласний таке турне, проїхатись по районах, по селах. Мене нещодавно показали День міста Нова Одеса, наші творчі сили, наші викладачі зробили це свято. Тим паче, що ваші студенти з районів, так? Багато дітей з районів навчаються. Так, так, Нова Одеса їм дуже сподобалась. Тому у нас є дуже багато запрошень. Зараз нас запрошували в Доманівку, але не вийшло, тому що у нас трішки інший захід в цей час. Дійсно, дуже, знаєте, приємно, коли ми приїжджаємо в райони, в села, і студенти, які є мешканцями цих сел, це гордість. Вони виходять на сцену і сьогодні, це там мій, це мій, наш, це наш. Дуже приємно. Ми готові сьогодні проїхатися, але, на жаль, треба невеличка підтримка, транспорт і по селах, по районах. Всього-навсього, так, підтримка, так? Так, щоб ми виїхали. У нас є бажання, є викладачі, є студентів. Тому що навчання має проходити не в аудиторіях, а навчання має проходитися якраз на практиці. А наше покликання – це дарувати свято. Ви сказали витримати конкуренцію. Як її сьогодні можна витримати? Знов такі ідеї, новації – це поєднання традицій і сучасного, на ваш погляд. Так, да, дійсно, треба не сидіти на одному місці, треба шукати нові форми. Нові форми організації дозвілля, нові форми організації святкового простору, нові форми взаємопраці. Ви знаєте, що сьогодні коледж, для того, щоб зробити якийсь захід для Миколаївщини, ми співпрацюємо з обласною філармонією, ми співпрацюємо з обласним центром народної творчості та культурно-освітньої роботи, ми співпрацюємо з обласним палацом культури, ми співпрацюємо з закладами підпорядкування освіти, це державний будинок художньої творчості, обласний будинок художньої творчості, співпрацюємо сьогодні ми з філією Київського університету культури і мистецтв, з музичним училищем, ми сьогодні готові вийти, зробити єдиний проєкт. Не має бути, що я там це моє, я ні з ким не хочу там працювати і все, ні. От лише в такій єдності ми і побудуємо культуру нашої області. Сьогодні такого не. У нас дуже гарний є проєкт, культурно-мистецька акція «Віват Гітара». Міжнародний фестиваль «Віват Гітара», де у співпраці з університетом культури, з обласною філармонією, за підтримкою управління культури, облдержадміністрації, ми маємо змогу познайомитись з видатними гітаристами світового рівня. І ось такий проєкт у нас планується у 2017 році. Це в грудні наступного року, де мають приїхати, якщо все вийде, з Італії, з Угорщини, з багатьох країн Європи, видатні гітаристи. Це на коли? Грудень 17-го року, грудень, це планується вже на... Не, через у нас рік, вже, так. Да, ні, у нас планується навчальний рік з... грудень 17-го року, все правильно. Так склалося, що ви виступаєте на різних сценах Миколаєва. Це і обласний палац культури, і ДК молодіжний, та інші сцени. А власна сцена чи є у вас? Як з цим? На жаль, немає власної сцени. Я знов-таки кажу, завдяки співпраці з обласними міськими закладами культури, ми завжди просимось на сцену. Якщо була б у нас своя сцена, то я вважаю, була б дуже гарна практика. Є один навчальний заклад, коледж культури і інститут культури, який має свою власну сцену, і в них кожен місяць концерти для мешканців цього міста, і навіть білети заздалегідь продаються і скуповуються, щоб потрапити на ці концерти. У нас, на жаль, такої можливості нема, але дуже гостина, вдячний. Поки гостина вас приймає, гостина, так? Гостина приймає, так, нас. І обласний палац культури, і театри наші, і міський палац культури молодіжний. Але є мрія мати власну сцену.
Скажіть, будь ласка, ну, на мою думку, так, люди, які працюють сьогодні в культурі, сьогоденні, це такі ідейні найбільше люди. Тому що ну, не можна говорити, що достатня заробітня платня, достатні умови в тих же сільських клубах, районних клубах, та й міських клубах і інше. Ви відчуваєте сьогодні, що ваші студенти – це люди ідейні? Чи вони далі будуть присвячувати своє життя цій галузі? Є такі студенти, які готові присвячити своє життя саме цій галузі. І зараз от, скоро буде наше професійне свято, до якого, до речі, знов-таки ми готуємо концертну програму «З Україною в серці». І цю концертну програму готують саме студенти. Вони знімають там відеоролік, де звертаються до мешканців міста з тим, що я майбутній працівник культури, я мрію там зробити те і те в цьому напрямку. Але, на жаль, фінансова сторона призводить до того, що кращі студенти від'їжджають у Європу. Від'їжджають за кордон, де вони, ну, ми саме розуміємо, отримують набагато більше. Це в нас є така проблема. І як тут, знаєте, що кажу? Ми є ювелірами. В нас досвідчені викладачі, які готові сьогодні випустити, зробити працівника культури. А райони, села, адміністрація, зацікавте, будь ласка. Мотивуйте так, щоб вони до вас повернулися, а не поїхали у Європу. Я не можу його мотивувати, адже сьогодні навіть законом ми не маємо права давати направлення на роботу. Студент сам обирає, де він хоче працювати. Все прописано в законі про вищу освіту. Тому є така проблема, що не повертаються вони. Студенти самі займаються пошуком свого місця. Да. Ми лише сприяємо, допомагаємо, але ми не маємо права дати направлення на сьогодні. Я виписала собі таку цитату міністра Євгена Ніщука. Він назвав, що Міністерство культури визначилося з пріоритетами. І насамперед це пріоритет – перезапуск оновлення сільських районних закладів культури. На вашу думку, оця нова реформа, можливо, децентралізації, вона вплине якось на вигляд, на роботу, на оновлення цих закладів культури? Я сподіваюся, що так. Ви знаєте, якщо є господар у громаді, там є новий будинок культури. Там є або великий, або маленький. Я нещодавно був в Первомайському будинку культури. Там ремонт, там база, там дійсно заклад культури. Минулому році ми брали участь у акції «Є хліб, є життя». Ми відвідували маленькі села, де господар, там, фермер за свій власний кошт будував маленькі осередки культури. Але там затишно, там чисто. І він розуміє, що його працівникам треба відпочивати. Тому я вважаю, якщо буде гарний господар, то ця децентралізація, якщо він буде розуміти, що люди мають право відпочивати, тому що лише людина після відпочинку має дуже добре працювати, да? То я сподіваюся, я хочу, щоб вони звернули увагу на культуру. На розвиток, це ж діти розвиваються там, не тільки діти, а й дорослі, які, власне, ви сказали, да, приходять від. Це розвивається майбутнє нашої країни. Щоб дітки, якщо вони танцюють український танок, в них була гарна обувь, в них був гарні костюми. Якщо дітки співають українських пісень, знов-таки має бути гарний костюм, наш національний костюм, наш генетичний код. А це ну і невеликі, не такі великі кошти. Власне, а як ваш фонд костюмів поповнюється? За який рахунок? І наш власний рахунок, і, звісно, державний рахунок. Ми дуже вдячні сьогодні і депутатському корпусу, і управлінню культури за те, що надали кошти для того, щоб пошити костюми для гопака. Ми сьогодні, це не маленькі кошти, ми сьогодні якраз займаємось, шукаємо модель, да, шукаємо вишивку для того, щоб вона більш-менш була притаманна нашому краю, для того, щоб вперше мав змогу на нашій сцені на гопак вийти біля 60 осіб. Це буде масовий танок. Ми зараз готуємо ці костюми. Це студенти різних курсів чи вже випускники? Як це всі чотири курси хореографії студенти, щоб вони вийшли і привітали. Це була візитівка Миколаївщини, це гапак. Це, власне, на якусь конкретну дату готується, так? Щоб був взагалі, так? Да. Ми готували його на 25-річчя Незалежності, а відтепер в нас є в репертуарі гопак, де вийде, я вважаю, що професійний колектив, де професійно привітає гапаком. Що ж, маєте ще звернутися до наших глядачів, маєте нагоду звернутися і, власне, до майбутніх студентів, можливо? Так,
Так, я хочу звернутися і для доглядачів, і до всіх працівників культури, і до наших абітурієнтів. 9 листопада ми відзначуємо наш професійне свято, наше професійне свято День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Я хочу привітати, бо такої нагоди не буде, нас з нашим професійним святом, побажати всім творчого натхнення і бажання творити заради нашої країни. Я запрошую абітурієнтів, студентів 12 листопада на День відкритих дверей в коледж, де буде проходити концертна програма з Україною в серці о 10-й годині. І запрошую нашу молодь поступати в Миколаївський коледж культури і мистецтв і в подальшому зберігати, відроджувати та популяризувати нашу українську культуру. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. І вам, шановні глядачі, дякую. У нас сьогодні в студії був Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв, кандидат культурології. На все добре.